Британська компанія Oxford Biolabs відкрила новий офіс у Львові. Вона спеціалізується на вітамінах та натуральних засобах для догляду за волоссям. Зокрема, продукт активізує ріст та запобігає передчасному посивінню. Засновник бренду Томас Вітфілд зазначає, його добавки допомогли жінкам та чоловікам у більше ніж 100 країнах. Я був одним із перших, хто тестував цей продукт 2 роки. До того, як випустити його на ринок, ми змінювали формулу у лабораторії. Багато людей взяли участь у дослідженні. Звісно, цей продукт тестувала і моя сім'я. Олена працює у цій компанії вже 5 років, розповідає, умовами праці задоволена, чекає на нових колег. Адже у львівський офіс шукають фахівців зі сфери фінансів, маркетингу та біохіміків. А в найближчий час продукти Oxford Biolabs виведуть на український ринок. Спілкування з клієнтами – це є основна складова мого кожного робочого дня. Я працюю, зокрема, в секторі B2B, це зв'язок з іншими компаніями, це налагодження співпраці з різними фармацевтичними групами, дистриб'юторами по цілому світу. Продукт випускають в Німеччині, а от найбільше купують у Британії, де й розроблений оксфордськими вченими. Молекулярні добавки очищують волосяні канали, адже по них до фолікул доходять поживні речовини, але з часом їх надходить менше через забруднення, тому волосся починає випадати або стає тоншим. Насправді всі наші продукти, вони є naturally based, що означає, що вони не є синтетичними, що вони не мають якихось хімічних складових. Насправді український ринок є для нас цікавим, бо дуже багато людей, знову ж, як я сказав раніше, 60-80% людей страждають від випадіння волос. Британська компанія Oxford Biolabs розширюється та створює все нові продукти і водночас обирає Львів як одне з 4 представниць у світі.